Україна з міністром оборони. Після двох ВО ним став Валерій Гелетей. Президент України сьогодні представив його депутатам, аби підтримали. А заразом і нового керівника Генштабу Віктора Муженка і заступника голови адміністрації Юрія Косюка. Та однією з найважливіших тем були не силові призначення президента, а зміни до головного закону – Конституції. Детальніше Юлія Янчар. Біля Ради від самого ранку посилена охорона силовиків. На захист будівлі став і батальйон «Донбас». Тут сьогодні буде президент із кадровими рішеннями. Перед колоною бійців – протестувальники, які проти АТО. Серед найактивніших – і депутатка третього скликання з партії Наталі Вітренко. Людей не пропускають і близько. Чому, пояснює вже легендарний Семен Семенченко. Поступила інформація о возможних терористичних актах тут. У президії готують штандарт. Президент запізнюється аж на півтори години. І тільки прийшов, одразу ставить до відома депутатів. Хто тепер головний у Генштабі? На це призначення їхньої згоди не потрібно. Новим начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, я призначаю генерал-лейтенанта Віктора Муженка. Людину, яка героїчно проявила себе зараз під час здійснення антитерористичної операції. Подякував Михайлові Куцинові, який до цього керував Генштабом. Він учора зазнав контузії під час АТО. І сьогодні ще змінить керівника Укроборонпрому. Каже, системна корупція і відмивання грошей саме через цю структуру роками вбивали українську армію. Відродити боєздатність – тепер головний пріоритет держави. Президент каже, це вже справа принципу. А при спробі зганьбити українську армію проросійською регіоналкою Бондаренко відразу переходить на підвищений тон. Сьогодні фактично з нуля відроджується боєздатність. Здатність армії. Армія, яка здатна воювати і перемагати. Я переконався в цьому, перебуваючи в зоні АТО. Армія, яка знає і вміє захищати народ і державу. Ми не дозволимо ганьбити і поплюжити нашу армію. Поплюжити її, співаючи з закордонних голосів російської пропаганди. А далі президент таки оголошує ім'я того, хто врешті буде очільником Міноборони. Без додатку – виконувач обов'язків. Прізвище цієї людини вам добре відоме. Це генерал-полковник Валерій Вікторович Гелетей. Депутати підтримують. За 260 рішення прийнято. Прошу міністра оборони принести присягу. Урочисто присягаю на вірність українському народові. Україна переможе. І повірте мені, парад перемоги буде, обов'язково буде, в українському Севастополі. Слава Україні! Після силових призначень президент ладен стати до слова, бо сьогодні головна тема – це зміни до Конституції. Та слова йому не дають. Депутати просять перерву. Свобода і Батьківщина бачать у змінах розширення повноважень президента. Ми піддаємо сумніву необхідність одноосібного призначення і звільнення президентом України голови антимонопольного комітету і голів та членів всіх регуляторних національних комісій. Більше за природою парламентсько-президентської республіки, аби цими питаннями займалися парламент і уряд. Свободівці ще проти російської. Ми маємо найбільшу претензію до 143 статті, яку вносить президент, тобто надання дозволу місцевих органів влади всупереч 10 статті Конституції самостійно вводити російську мову як, ну, практично другу державну на місцях. Звісно, річ, ми за це голосувати не будемо. Після невеличкої перерви президент Петро Порошенко таки озвучує ключові зміни до Конституції. Головна з них – це децентралізація. За словами самого президента, це і є продовження його мирного плану. Українська мова і надалі залишається єдиною державною. Щоправда, російській таки виділяють особливий статус серед інших мов нацменшин. Лише військовим інструментом перемоги там не буде. В першу чергу, нам через інструменти мирного плану треба боротися за серця тих, хто живе на Донбасі. І я прошу вас допомоги. Пропоную і закликаю. Просто прошу, натисніть кнопку «За». Депутати таки тиснуть. 277 рішення прийнято. Але 277 – це лише внесення до порядку денного. Дякую. Ми розпочали з вами конституційний процес. Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна СТБ».